Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Шановні колеги, всі ви бачили ці страшні фотографії, які є історичною ганьбою, коли з космоса чи Google Maps знята карта кордону України Румунії через Карпати, і ми бачимо про те, що там за своїм ліс, свій ліс бережуть, а в нас скоро буде вижжена земля. Ми одне з головних своїх багатств не бережемо. І з цим треба радикально боротися, що робить наша команда. Я абсолютно певен, що в цьому залі досить свідомих людей, готових підтримати наш законопроект про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка. Це державний злочин. Це злочин проти дітей, проти прийдешніх поколінь. Тому що, попускаючи контрабанду нашого лісу, ми забираємо в майбутніх українських нормальне право на нормальне життя. І тому ліс треба берегти, але яка ганьба ще, що зал зараз фактично порожній. Я закликаю голів фракцій брати приклад з Олега Ляшка, мобілізувати людей і щоб люди були зараз на робочих місцях. Дякую. Дякую. Наступна правка.